сердечно. Отже, Євген Захаров. Таке враження у мене, Євгене, ви його або підтвердить, або спростуєте, або висловить іншу точку зору, що цей Боїнг, ця трагедія, яка показала, між іншим, всю відмінність між нами і московітами. Так, київське диппредставництво завалено квітами, в Москві жодної людини. У мене таке враження, відчуття, можливо, помилкове, і прошу його або спростувати, або підтвердити, або висловити інше, що Боїнг, ця трагедія немимовна, це такий собі постріл Гаврили Принципа в 2014 році, якраз коли він вбив Сараєво ерцгерцога Франца Фердинанда, і це радикально повернуло історію Європи, з'ясувалося за місяць історію світу. Ну, у вас яке враження? Я все ж таки сподіваюся, що це не буде означати початок Третьої світової війни, бо постріл Гаврили Принципа саме до цього призвів. Зніміть рожеві окуляри, ця війна вже йде. Третя світова? Так. Ну, я все ж таки сподіваюся, що її можна погасити сьогодні в зародку, якщо світ до цього поставиться відповідально і відповідно, оскільки до сих пір він так не ставився, на превеликий жаль. Маємо дуже важку ситуацію, де Україна є не суб'єктом, а об'єктом геополітики і сама не може, на мій погляд, українська держава не може звільнитися від цієї залежності. І ви знаєте, як це не сумно виглядає, але це мені нагадує гру в кошки-мишки, коли цей божевільний кіт то кусне, але не насмерть, то когті запустить, але не до кінця, і дивиться, що ж буде. А Україна поступово стала такою могучою мишею, знаєте, вона опирається. Але проти божевільного кота без злих собак нічого не вийде. Ви погано дивились Том і Джеррі. Я дуже люблю цю, між іншим, серію, в якій показано, що розумна миша може зробити з дурним. Ні, ну це все правда. І злодійкуватим котом. Але тим не менше, це правда все, але тим не менше нам потрібна допомога отих злих собак. Іншими словами, ну, потрібно, щоб західний світ зрозумів, що це конфлікт справді не українсько-російський, а російсько як мінімум європейські, і що вони мають до цього поставитися відповідно, і що є від сьогодні від російської держави є пряма загроза саме європейському світоустрою, європейським цінностям і європейському дому. І хочу вас запитати, і не можу не запитати, з того, що Олена сказала, випливає, що починають підключатися до процесу релігійні громадські організації, ну, в першу чергу, в Нідерландах, країнка спіткала така біда. Яка може бути позиція правозахисних організацій європейських, Amnesty International, наприклад, я не знаю, і всіх інших, в цьому процесі? Ну, я вважаю, що насамперед міжнародні правозахисні організації мають знати і розуміти, що відбувається на Донбасі. А там відбуваються дуже серйозні порушення прав людини, яких взагалі в Європі дуже давно не було. Там кіднепінг, викрадення, там беруть заручників, там їх вбивають, там їх катують, там їх тримають абсолютно в жахливих умовах. І добре, якщо вони виживають. Ті свідчення, які дають люди, які звільнилися від ДНРівців і ЛНРівців, від терористів, вони абсолютно жахливі. І вони про це мають знати. У нас, хтось моніторить Україну, так. В Україні цю ситуацію, так. Складаються папочки, течечки. Складаються і папочки, чи будуть вони течечки передаватися далі складаються до судів? Ну, якщо я так, вам скажу, що деякі міжнародні організації тут мали свої місії і продовжують мати. Тут є, діють постійні місії комісара ООН з прав людини, причому їх декілька, є в Києві, є в Донецьку на три області, є в Харкові, і вони постійно працюють. Є спільні моніторингові поїздки українських і російських правозахисників, між іншим. От їздили в Красний Лиман, їздили в Слов'янськ.
Що не всіх додушили? Ні, поки що не всіх. Ми їх душили. Да. Душили, не ми, душили. Це вони душили. Ну так, да, я ми тож поліграф. Так, так, так. Душили. І була Human Rights Watch тут декілька місяців. Ну, і так далі. Хто тобто буде російським, в російському виданні Мілошевичем і Радком Владичем? Ну, я думаю, що на цю роль претендує президент Російської Федерації найперше, ага, і найбільше, бо від нього все залежить. Ми ж це маємо добре розуміти. Ага, і від волі українського народу до спротиву, от від чого залежить, я вам скажу. Безперечно. Судячи з того, що відбувається сьогодні на східних кордонах. У нас був позавчора, здається, міністр закордонних справ, іноземних справ, Павло Клімкін, я півтори години там сидів в куточку, його слухав і записував, що чоловік говорить. Я щось починаю поважати, якщо не весь уряд, то принаймні представників цього уряду. Ви по своїй породу, своєї професійної діяльності багато маєте справ з Генпрокуратурою, міністром внутрішніх справ, СБУ, напевно. Як би ви оцінили менше. Ще міністром юстиції. Да, міністерством. Як би ви оцінили роль відомств, перш за все, Міністерства внутрішніх справ в поточному процесі? Я думаю, що роль МВС сьогодні в цьому сенсі недооцінена, оскільки недооцінена, безперечно. А сварять в Авакова. Саме тому, що сварять. Я думаю, що це несправедливо, взагалі кажучи. Боже, ми дожилися. Євген Захаров хвалить Міністерство внутрішніх справ. Хвалю. Я хвалю окрему фігуру в даному випадку, бо я справді можу спостерігати, що відбувається. Бачу, як він працює з 7 ранку до 12 ночі щодня. Ну, міністр Аваков. Аваков? Так, і всі інші також. І бачу, що він постійно в зоні АТО, що він постійно зайнятий саме цими проблемами, що він, ви знаєте, чим він відрізняється від тих чиновників, до яких ми звикли. Він кожного разу у випадок на виклики приймає нестандартні рішення постійно. І за рахунок цього він вирішує ті проблеми, які здаються такими, що їх не можна вирішити. Можете якийсь приклад дати? Та, будь ласка, ну хоча б... Щоб я повірив. Хоча б створення цих батальйонів. Угу. Оце Київ-1, так. Львів-1 скоро буде, поїде туди. Харків-1, Харків-2, Слобожанщина, Азов, Дніпро-1, Донбас, Дніпро... Ну, коротше кажучи, це нова, фактично нова міліція громадської безпеки, яка створюється із добровільців, але тих, хто має досвід або військовий, або праці в міліції, або інший досвід роботи в правоохоронних органах, які йдуть добровільно. Це люди, які були на Майдані часто, і люди, які ставляться до цього всього, я б сказав би, з розумінням, і які відчувають, який вибір вони зробили, розумієте? Це факти, таких людей вже сьогодні до 6 тисяч. Там є купа проблем з ними, я ці проблеми знаю. Які саме? Які саме проблеми? Вони не звикли бути в армії, вони недисципліновані, вони не звикли підкорятися наказу. Тобто, звичайні проблеми, які відбуваються з цивільними, які потрапляють у ситуацію військову, так скажемо. Крім того, були проблеми з деякими людьми, їх вже звідти вичистили, які вдавалися до незаконних дій, навіть до пограбування, до мародерства. І таке було, їх вигнали, і кримінальні справи там є, і так далі. І все це пов'язане з тим, що погане постачання цих батальйонів, недостатньо, так скажемо. І якраз, волонтери, кажуть, це на своїх плечах тримають. Не все частину. Все ж таки, не все. Багато на своїх плечах тримають губернатори, такі як Коломойський, Тарута, безперечно. Вони дуже багато вкладають це зусиль, власних, як я розумію, власних внесків фінансових, там дуже багато з їхнього боку і так далі. Ну, я хочу сказати, що перші півтора місяці конфлікту взагалі
найкращими були б саме сили міліції. Це спецназ, ці батальйони, які почали воювати. Краще ви сказали? Найкращими, безперечно. Армія тільки потім підключилася, фактично. Взагалі, слід усвідомити, що ми починали з того, що армії в нас фактично не було. Вона дуже була, ну, і зрозуміла, що чому в четверте вже змінили міністра оборони там, і так далі. Але вона навчилася, і от зараз ми маємо армію, яка все ж таки воює, це є дуже суттєво, і отримує перемоги. І в нас є начальник генштабу, який вже зовсім інакше керує, Муженко Володимир Миколайович, який зовсім інакше керує цим всім. Ну, тобто, це все дуже суттєво. Що робити з цією згнилою, як вважають деякі правозахисники, системою МВС, і куди подіти 300 тисяч? І треба вибудовувати фактично заново. Хто буде це робити і що робити? 350, 360 тисяч? Ну, 350. Тисяч. Насправді 300. В погонах 170 тисяч, угу. Ну і це забагато. Угу. Ну, я можу сказати таке, що ті, хто пішли, оці добровольці, це основи нової міліції, саме міліції громадської безпеки, оскільки от тепер вже буде йти процес очищення від тих, хто зрадив, а в міліції зрадили багато, в Донецькій області, в Луганській області, були такі в Одеській області, в Харківській області такі були, і таких людей потрібно звільняти і замінювати іншими людьми, і керівний склад. Пожиттєво. Ну, пожиттєво за навмисне вбивство за обтяжуючих обставин. Давайте домовлятися, що всі вироки, що всі покарання за вироком суду і за судовою процедурою. Я не всі, а під час військових дій. І під час військових дій так само. Військовий трибунал 24 години. Ви знаєте, мене якраз, ну, у нас тут багато у кого, формально, перепрошую, багато у кого тут руки чешуться. Я знаю, що багато у кого руки чешуться, і мене якраз дуже, чесно кажучи, от саме те звіріння, яке я спостерігаю сьогодні. В частині суспільства. В великій частині суспільства. Mm-hmm. Коли я бачу радість з приводу того, що вбили багато так званих сепаратистів, місцевих жителів, yeah. Коли я бачу, як постять трупи, як, знаєте, мене все це не радує абсолютно. Абсолютно мене це не радує. Навпаки, навіть в цій ситуації воювати треба так, щоб не було зайвих смертей, щоб зберігати життя цивільних. І коли мені кажуть, що нас вбили 5, ну їх же вбили 8, так це не виправдання. Розумієте? Навіщо потрібна держава, яка не здатна захистити права своїх громадян і найголовніше право, на життя? Ну, держава все ж таки опирається, давайте це визнаємо. Mm-hmm. Розумієте? Я б все ж таки не був зараз такий категоричний щодо того. Можна дуже багато претензій пред'являти до всіх, і до МВС, до армії, і вже до президента нашого також можна пред'являти. А які претензії до президента? Ну, ви знаєте, от я хочу висловити таку тезу, що коли йде війна, то краще, ну, от уряд, президента, ті, хто репрезентують виконавчу владу, і якщо їх критикувати, то їх треба критикувати за їхні помилки, щоб вони виправлялися, але вони в дуже важкому стані знаходяться сьогодні. І тому я вважаю, що отак на них наїжджати, як це зараз відбувається, це, ну, не треба цього робити. А хто має відповісти за все те, що відбувається в країні? В суспільстві є, принаймні в тій частині, яка представлена тут, в цій студії, не маю на увазі наших гостей, одна частина вважає, що треба заборонити як клас і Компартію, і Партію регіонів. Деякі вважають, що їх треба загристи зубами просто за те, що вони зробили. І випадок на одному з ток-шоу, коли там ледь Шуфрича не піймали. Чи, ну, бо, не знає, Шуфрича, чим, тому Царьова. Царьова, яка я різниця. Вони мені всі на одного обличчя. Да. Що з цим робити? Це ж своєрідне, якщо порівняти, я перепрошую, можливо, це екстра радикальне порівняння, але це Ізраїль і сектор Газа. Це Україна і Партія регіонів, вона як Хамас. Ну, знов таки, ну давайте дивитися. Хороше, в поганому сенсі цього. Я розумію ваше питання. В Партії регіонів є люди різні. Є і такі, і такі, і такі.
Взагалі, якщо закидати, то треба закидати всю українську владу, яка лишила людей бідними, неосвіченими за ці 23 роки. Вони не навчилися розпізнавати, де їхня вигода і що їм втюхивають, розумієте? І це одна з серйозних причин того, що сталося, якщо вже так говорити. І той Донбас завжди даїли, а тепер кажуть, що вони такі-сякі, кримінальні там і так далі. А те, щоб подумати про тих людей, які там мешкають в цих маленьких містечках з дуже забрудненою атмосферою, без грошей, без можливості жити, без перспективи і так далі, а на них наживалися ті, хто мали цей бізнес нелегальний, ті копанки, ці дирки там і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто, давайте так. Якщо Компартія, якщо будуть докази, що Компартія вчинила злочинні дії, які мали наслідком отакі речі, якщо це в суді буде доведено, то її треба закрити. А якщо ні, так ні, я перепрошую. Це суто правове питання. Ні, я сам написав книжку нещодавно, була презентація 20 листопада якраз, на роковини Голодомору. Випустив книжку «Засудження злочинів комуністичного режиму». І я стверджую, що в нас має бути Нюрнберг 2, і він залишається актуальним, бо ми добре бачимо, що буває з країною, де гибня приходить до влади в Росії. І ілюстрація потрібна, і все це правда. Але карати нужно за конкретні злочини, за конкретну провину. Вона не буває колективна, вона виключно індивідуальна. Безперечно, Компартія України несе відповідальність багато в чому з те, що відбулося, бо вона не відреклася від КПУ, КПРС. Вони навіть з'їзди свої рахують так, як було раніше. У них в програмі вони хочуть поставити пам'ятник Сталіну в усіх обласних центрах України, в Києві на Європейській площі. Вони це пишуть, стверджують і так далі. І до них можна мати багато претензій в цьому сенсі. Наскільки ці претензії тягнуть на кримінальний злочин, це має встановити слідство і суд. А є Божий суд сторонники Розарата, але не під власним зоном злата. У мене є інше питання. Була присутня тут в студії у нас з місяць тому прекрасна пані, вона директор музею Голокосту в Вашингтоні. І вона говорила тут про досвід тих людей, які пережили, вийшли живими після Шоа. Так? І вона сказала, що як це не дивно, вони в масі своїй, вони змінилися дуже. І вони стали добрішими і мудрішими. Чи стане наш нарід після цих жахливих трагедій? А я стверджую, що чужої біди не буває. І ці 200, майже 300 безвинних людей загиблих – це і наша біль, наша біда, всіх українців. Без огляду на національність або віросповідання. Що зробить нас добрішими, мудрішими, відповідальнішими, реальними патріотами, без крику, да? Коли ми перестанемо думати про гречку, про жратву і про валютні депозити? Ну, ви знаєте, як це не дивно, але я скажу, що зараз та ситуація, коли ми маємо шанс переродитися і почати жити інакше, саме внаслідок тих трагедій, що в нас сталося, тих втрат. І ми маємо можливість, враховуючи все це, подивитися на себе уважно і подумати, як нам жити далі, в якому сенсі розпочати з нуля. Бо в нас посткомунізм не був переможений, ми дуже недалечко відійшли від режиму Януковича політичного, який був звалений Революцією Гідності. Якщо не буде серйозних змін сьогодні, то в нас все повернеться і вже повертається. І хабарі в тій же прокуратурі, в міліції, і купівля посад за гроші, і кришування бізнесу, і побори з підприємців, все це вже є. І нікуди воно не поділося. І щоб це змінилося, ми суспільство, ми український народ, я перепрошую за патетику, але ми маємо на все це подивитися і сказати, що ми так далі жити не хочемо. І це є необхідно. Ми повинні зараз
мати значно більш швидкий поступ до зміни нашого життя, ніж ми мали його раніше. Про таких, як ви, я це розумію. А чи розумію, це такі велетні української політичної думки, такі, я би сказав, гіганти нашого державницького життя, як, наприклад, Геннадій Адольфович Кернес, якому ми щиро співчуваємо в його біді. Ну, я йому теж щиро співчуваю. І бажаємо здоров'я, так. Так, але я думаю, що він цього не розуміє. І сама ідея, що його треба призначати губернатором Харкова, є цілком помилковою, на мій погляд, оскільки це фактичне повернення до того, що було повністю. І взагалі, я думаю, що тут на ці речі треба зважати дуже серйозно. Люстрація? Люстрація необхідна, причому я вважаю, що той закон, що ми підготували і внесли в парламент, його внесли 8 квітня народні депутати Валерій Пацкан та Ірина Луценко, я маю на увазі закон нами підготовлений, ХПГ, про люстрацію, він цілком такий, що його можна приймати і за ним можна працювати. Є ще три закони про законопроекти про люстрацію, і коли їх чотири, то важко. А президент здатний взагалі на те, щоб продавити це, перепрошую за такий непарламентський вислов, за такий продавити чи приїхати до парламенту і сказати, значить, це так. Я сподіваюся, що так, що, між іншим, за іншими трьома законопроектами його самого треба люструвати, бо він був міністром економіки в тому уряді. Mm-hmm. Розумієте? За тими, за нашим ні, між іншим. Mm-hmm. Наш більш такий поміркований, і все ж таки наш законопроект побудований на європейських стандартах. Була низка справ люстраційних у Європейському суді, склалася практика, є певні вимоги і стандарти Європейського суду, і наш законопроект на них заснований насамперед. І не порушує Конституцію, як інші законопроекти. Тому я вважаю, що наш законопроект треба було б ухвалити і справді цю люстрацію запускати. Це буде до другого пришестя Ісуса Христа? Важко сказати. Важко сказати. Про це мені важко сказати, бо це... Але це є необхідним. От ви знаєте, якраз отакі питання, чи будуть перевибори до парламенту дострокові, чи буде люстрація, чи буде реформований МВС, чи буде ухвалений закон про прокуратуру в другому, в третьому читанні. Його все відкладають і відкладають. І що ВО генерального прокурора пан Махницький не бажав цього закону, що зараз генеральний прокурор Єрема теж не хоче, щоб він був ухвалений. Бо вони хочуть зберегти владу прокуратури в тому вигляді, як зараз є. Око государєва, і в будь-який момент можна порушити кримінальну справу проти будь-кого, і все. І ще один каральний орган, розумієте? От всі ці, от я просто означив деякі питання, тут же в тому ж ряду судова реформа, в тому ж ряду реформа Конституції. Бо те, що запропоновано від президента, це... Ні до чого. Ні до чого. Да, це не можна ухвалювати, це вкрай погано. Розумієте? Так от всі ці речі, вони будуть свідчити, чи є у нас поступ, чи немає. Це як лакмусовий папірець. Хоча, чесно кажучи, мені важко собі уявити дострокові парламентські вибори без Донецької і Луганської областей. Якщо Україна єдина, то ці області повинні взяти в цьому участь і репрезентувати свої інтереси в цьому парламенті обов'язково. А оскільки зараз там вибори провести абсолютно не можна, то все ж таки треба війну можна організувати для них виборчі дільниці, деякі кажуть, на території Дніпропетровської області, ці області розділити, але це окреме питання. Мене вразив і продовжує вражати в цій війні факт наступний. Вчора прочитав чергове дослідження російське соціологічне, здається, Лівада-центр. 82% підтримують вот ето, ла-ла-ла. Ну, з одного боку, я не скінчив, 93. Було, але це все одно захмар. З іншого боку, до Новодворської прийшли попрощати декілька тисяч, ну, декілька сотень, можливо, тисяча людей. Так? Це взагалі великовне суспільство, чи вже все? Я думаю, що так. Так що, все? Великовне. Ні, великовне. Я вам хочу нагадати, що тричі рейтинг президента Путіна здіймався до таких небесних висот, як 90-95%. Зараз третій раз. І двічі він впадав до звичайних 30-35. І зараз буде те ж саме. У людей в голові. У людей в голові імперський комплекс витримати дуже важко. Але, ви розумієте, тут... Е,
Біда в тому, що кирбани Черкаської держави роють їй могилу таким чином, я вважаю. Бо те, що вони роблять, це фактично буде вбивати поступово російську економіку і російську державу в цілому. І це, я боюсь, що це невідворотне просто. Просто Росія буде розпадатися. Та проблема в тому, що це все почне нам на голову падати. Ну, почне, тому ми маємо якнайшвидше робити те, про що ми говорили. Треба закінчити війну, по-перше, робити, паралельно робити всі ці заходи, всі ці зміни. І кардинально себе змінювати. Армію треба укріплювати все ж таки і так далі. Ну, в принципі, вже, ви знаєте, я вам скажу, Україна, в принципі, вона має шанс на пришвидшення і на розвиток. Навіть оті дві речі, що вже зробили в економіці, те, що гривню відпустили у вільне плавання, да. Це вже покращило ситуацію, платіжний баланс. Там є один драматичний фактор, який мало хто розуміє, але він насправді це таке тектонічне зрушення. Це ухвалення закону про освіту, між іншим, яке в наступному поколінні нам дасть цілком іншу державу, тут сумнівів немає. Може, з огляду на час, останнє питання, пане Євгене. Багато гостей нашої студії абсолютно переконані в тому, що Україна може і вже фактично є стати моральним взірцем і політичним локомотивом в Європі, стати послідовним захисником як держава, да, яку треба змінити так, як ви говорите, так, як вважає громадський сектор, яка може і повинна стати державою, складовою частиною англосаксонського світу, світу права, світу верховенства права. Наскільки, з вашої точки, утопічні або реалістичні такі заклики? Ви знаєте, думки, інтенції? Я все ж таки думаю, що такі припущення, ну, все ж таки, достатньо утопічні, як на сьогодні, оскільки, ну, треба, на речі, дивитись тверезо, нам ще нужно дуже суттєво вирости, багато чому навчитися, стати більш освіченими, більш грамотними. У нас проблема в тому, що у нас велика частина населення мешкає в позавчора, а певна частина населення мешкає в післязавтра. І цей розрив великий, треба скоротити. Розумієте, його треба... Гарне порівняння. А так не може бути. Не може бути держава локомотивом, коли в ній отакі речі. Коли одні живуть в інтернеті там постійно, а інші взагалі до нього доступу не мають. Ну, 70% не виїжджали за межі країни. Так. Ну, добре, будемо вважати, що розмова ця не закінчена, по-перше. Будемо вважати, що перспектива є, шанс так, є. Так. І що Боже милосердя, воно так само безкінечне, як людська так. дурість, і що у нас буде більше милосердя так. і менше дурості. Так. Бог має нас зберігати, так. але Він допомагає тільки тому, хто сам собі допомагає. Це правда. Дякую сердечно. Євген Захаров, Харківська правозахисна група, був гостем нашої студії.